Ви дивитесь новини у студії. Для вас працює Анастасія Чичко. Ректора Тернопільського економічного університету Андрія Кресуватого прооперувала його дружину. Оперують в Тернопільській університетській лікарні. Вони у важкому стані, повідомив головний лікар цього закладу Василь Бліхар. Сьогодні о 7:50 до чергової частини Тернопільського райвідділку поліції надійшло повідомлення про те, що на подвір'ї приватного будинку у селі Петриків стався вибух, повідомив черговий управління з питань цивільного захисту населення Євген Іськів. Подробиці у сюжеті. Ми знаходимося на вулиці Тернопільська, 35 у селі Петрики. Наразі на місці працюють правоохоронці та вибухотехніки. Ситуації не коментують. Євген Голуб, сусід Андрія Кресуватого, розповідає, що чув близько 8 ранку. Вибух був шумний, десь біля 8 ранку. І потім крики людини ми почули, вийшли на вулицю, ну, через декілька хвилин, тут вже сусіди стояли там. Чоловіка було нерозборчиво, але чути було, ну, дуже голосно такий мужський крик і повиходило, і тут вже. Швидки довго чекали, хвилин 20, приїхало багато міліції, машин 5, може й більше відразу. Головний лікар Тернопільської університетської лікарні Василь Бліхар повідомив, що госпіталізовані знаходяться у спеціалізованих відділеннях. Андрія Кресуватого прооперували, він в реанімації. Дружину оперують. Вони у важкому стані. Які саме у них травми, коментувати не буде. Важка травма, надається допомога в повному обсязі. Все, більше я не можу коментувати. У лікарні ми зустріли проректора з науково-педагогічної роботи економічного університету Миколу Шинкарика. Він прокоментував ситуацію так. Ні погроз не було, ні, я думаю, що не пов'язано з роботою, навіть не можу сказати. Ми в останні дні спілкувалися тільки по роботі, адже це початок навчального року, біля 9-ї мав бути на роботі. Я мав лекцію з 8 години. В 9:22 я вийшов з лекції і мені повідомили, що таке сталося. Але університет працює в штатному режимі, немає ніяких абсолютно проблем. Начальник головного управління Нацполіції області Олександр Богомол розповів, що на місці події знайшли записку. Подарунок від нас – моменто морі, ректор – моменто морі. Ми розглядаємо версії особистої помсти, версії вимагання коштів, версії десь, скажімо так, громадської діяльності тих людей, які могли постраждали і могли постраждати від цих вибухів. Правоохоронці висунули версію, що сьогоднішня подія пов'язана з вибухом, який стався в Тернополі 3 серпня на вулиці Замковій, каже Олександр Богомол. Місяць назад, 3.08.19 року, до чергової частини Тернопільського відділу поліції нас надійшло повідомлення від лікаря травмпункту по вулиці Шпитальній про те, що з рваною раною кісті до них звернувся мешканець міста Тернополя, і ми мали подібну ситуацію. Близько 7:50 зранку по вулиці Замковій в місті Тернополі внаслідок вибуху невідомого пристрою, який лежав на капоті припаркованого автомобіля Nissan Qashqai, людина отримала подібні тілесні ушкодження, взявши в руки невідомий предмет, а в першому і другому випадку це були коробки, і в першому випадку ми чітко знаємо, що коробка похожа на подарункову. Богдан Буденчук, Світлана Шумна, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відомості за цим фактом правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України замах на вбивство, яка передбачає до 15 років ув'язнення або довічне ув'язнення. Наразі тривають слідчо-оперативні дії, повідомив Олександр Богомол. Андрій Кресуватий народився 23 грудня 1965 року в селі Кошляки під Волочиського району Тернопільської області. З квітня 2013-го ректор Тернопільського національного економічного університету, професор та економіст. Сьогодні в Тернополі відбувся похорон журналіста Ярослава Бачинського. Прощалися із чоловіком у будинку печалі, що біля Миколинецького кладовища в Тернополі. Журналіст помер вчора у віці 63 років.
Ярослав Бочинський народився в селі Бедриківці Заліщицького району. У мас-медіа він співпрацював з місцевими та всеукраїнськими виданнями. Працював редактором з Баразької газети «Подільське слово», редактором творчого об'єднання програм радіо на обласному радіо. Також був членом Національної спілки журналістів України. В червні 2019 року був нагороджений «Золотим пером Тернопілля», повідомив голова обласної спілки журналістів Василь Тракало. На 10% з 18 гривень 19 копійок до 20 гривень за кубометр планують підвищити тарифи на водопостачання і водовідведення. Про це сьогодні йшлося на відкритих громадських обговореннях в Тернопільському водоканалі. Подробиці далі. Участь в обговоренні взяли 23 представники громадськості. Начальник планово-економічного відділу Тернопільводоканалу Володимир Водовіс повідомив, що тарифи планують збільшити на 10% – з 18 гривень 19 копійок до 20 гривень за метр кубічний. За його словами, протоколи з пропозицією підвищення тарифів відправлять до Києва в Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Відбувається ріст тарифу 10% порівняно з тим, які зараз діють. Тобто у нас зараз діючі тариф на 18 гривень 19 копійок, і зараз ми пропонуємо, що буде тариф 20 гривень. Це разом водопостачання і водовідведення. Зараз відбувається так, що Національна комісія займає позицію, що декілька етапів підняття тарифів до економічно обґрунтованого рівня. В принципі, це йде всупереч, напевно, навіть трошки законодавству, тому що має підніматися тариф один раз на рік, і він повинен діяти цілий рік, і цей тариф повинен бути економічно обґрунтований протягом цього періоду. І зараз відбувається так, що відбувається протягом року декілька змін тарифів. Ми не зовсім погоджуємося з цією позицією, але мусимо виконати рішення регулятора. Як сказав Володимир Водовіс, нові тарифи вступлять в дію з наступного місяця. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Близько 350 скам'янілостей до історичних часів представили сьогодні на виставці «Із глибини віків» в обласному краєзнавчому музеї. Серед них три лобіти, краби, молюски, зуби динозаврів і відбитки папороті. За словами заступниці директора Тернопільського краєзнавчого музею Наталії Чеканової, ця палеонтологічна експозиція із приватної колекції тернополянина Олександра Сталенного. Бачила виставку і наша кореспондентка Анжела Шова. Олександр Сталенний показує краби та молюски з кар'єру у селі Максимівка з Баразького району. Каже, їм близько 20-25 мільйонів років. Назвали моїм прізвищем Аетра Сталенний. Так само є Геліотіс, який теж новий вид, я не йшов, теж науковці назвали. Так само Діодора. Це є черевноги молюски. Олександр Сталенний за фахом художник. Палеонтологією займається близько 20 років. Брав участь у розкопках в Україні та за кордоном – Польщі, Чехії, Швеції. Розказує, як обробляє знайдені експонати. Препарую це є хімічним способом, а є фізичним, тобто механічним. Механічним то просто береш там чи шило тоненьке якесь чистиш, чи є такі от професійні пневмоударники, якими вичищаєш ці всі зразки. Так само хімічним способом це просто береш оцет звичайний і в оцет кидаєш, і воно пісочок розчиняється, і сама раковина вона зберігається. Буває таке, що порода м'яка, допустимо, тут це вона м'ягенька порода, а є порода, де дуже тверда, і там препарація дуже важка, дуже тяжко вона піддається. Заступник директора Тернопільського краєзнавчого музею Наталія Чеканова розповіла, на перевезення експонатів витратили тиждень. Пізніше ми хотіли їх представити таким чином, щоб це було зрозуміло як і науковцям, так і студентам і учням. Тобто ми в періодиці історичній, отак періодично, хронологічно правильно виставлені вони. Це досить унікальні зразки, які, якщо вивчати палеонтологію, можливо, деякі з них є в одиничному варіанті навіть не тільки на Тернопільщині, а в усьому світі. В інтерактивній зоні виставки працівниця музею Антоніна Баран демонструє, як відбуваються палеонтологічні розкопки. Ми починаємо, як справжні палеонтологи, шукати якусь скам'янілість у пісочку. Ось показується частинка. Якщо ми гарно розгортаємо пісочок,
помаленьку розгортаємо, щоб не пошкодити. А ми вже тут зможемо і дістати. Це морський їжак. Мирослав Сивий, який завідує кафедрою географії Тернопільського педуніверситету, уже оглянув виставку. Зібрані надзвичайно цікаві, добре збережені зразки викопної фауни і флори з різних місць, з різних точок нашої планети. Цікаво не тільки просто подивитися, як виглядає той чи інший зразок, але знати, де він знайдений, в якому місці, в якому осадовому шарі, щоб визначити його вік. Це для геологів цікаво. Це цікаво для палеогеографів, тому що вони по цих організмах відтворюють обстановку. Відтворюють обстановку, в якому жив той чи інший організм. А вони потім реконструюють умови на певній території, в певному регіоні. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Виставка «Із глибини віків» діятиме в Тернополі до 18 вересня, повідомила Наталія Чеканова. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться у підсумковому випуску о 19 годині. Дочекайтеся.